Шкільну форму, канцтовари та навчальне приладдя, яке житомиряни збирали в рамках акції «Збери портфель товаришу», передали малозабезпеченим сім'ям. Ініціатор акції, лідер об'єднання «Самопоміч» у Житомирі Наталія Чиж розповідає, зібране приладдя роздали адресно відповідно до потреб кожної окремої родини. Ми дуже вдячні нашим житомирянам, нашим громадянам, що вони відгукнулися на цю акцію і дуже багато зібрали речей для наших школярів. І ми сьогодні цілеспрямовано, адресно передали всі ці речі діткам. Сім'ям, це переважно багатодітні сім'ї, це діти загиблих чоловіків в АТО. Ось тому ми будемо продовжувати, ми не зупиняємося, і ще будуть передані речі. Ірина Хомяченко розповідає, цього року до школи йде одразу декілька її онуків, і самотужки зібрати всіх до школи ані вона, ані її діти не мають можливості, тож вирішили звернутися до об'єднання «Самопоміч» за допомогою. На даний момент я маю 13 онуків, будучим ще двоє буде, ну не в будучому всього. Може, неділька-дві. Я, звісно, радуюсь, що в мене стільки внуків, стільки дітей. Але на даний момент труднощі і мушу допомагати дітям з онуками. Дуже тяжко, але держимось. Держимось, бо треба внуків підняти, щоб вони поучилися. Мати семирічної Соні, батько якої загинув у АТО, говорить, ціни на концтовари щороку зростають, і самі зібрати першачка до школи дуже важко. Ольга Литвин каже, завдяки акції «Збери портфель товаришу» до допомозі небайдужих житомирян її дитина піде до школи з усім необхідним приладдям. Тетраді, карандаші, пластилін, картон цвітний, бумага цвітна, обложки, файли, ножниці – це все було і в наше час. Просто що, скільки воно зараз стоїть? В цьому весь вопрос. У «Самопомочі» кажуть, у Житомирі ще багато сімей, які потребують і просять допомоги, тож запрошують містян долучатися до акції «Збери портфель товаришу» і надалі.